У понеділок, 22 лютого, відновлено роботу контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка. Також днями відновили сполучення у КПВВ «Зайцеве». Окрім напливу людей, знову хлине і потік контрабанди – продукти харчування, тютюн, алкогольні напої. Тіньовий ринок, який був по всій Україні, який є по всій Україні, він присутній в тому числі і в зоні АТО. Через це найбільше зараз прикута увага людей і всього суспільства до незаконного переміщення товарів з контрольованої Україною території на тимчасово окуповану територію. Рух контрабанди двосторонній. На думку голови регіону, через блокпости проходить найменша її кількість. Товар здебільшого провозять так званими обхідними стежками. Сьогодні суцільної лінії розмежування між українськими збройними силами і російськими терористами немає. Безумовно, місцеві знають стежини, і з цього приводу відбувається переміщення товарів. З метою забезпечення дієвого контролю за переміщенням вантажів через лінію розмежування у зоні АТО працює підрозділ податкової поліції ДФС «Фантом». Підрозділом контролюється перевезення товарів через дорожні та залізничні коридори. Крім цього, відбувається патрулювання в складі зведених груп вздовж всієї лінії розмежування. Головне завдання – це захист економічних інтересів держави і боротьба з незаконною торгівлею із терористами. Проходять через автомобільні КПВВ лише гуманітарні грузи, продукти харчування і одяг від Червоного Хреста та інших благодійних організацій. Це все оформлено, внесено, у нас є журнали, є папки по всіх суб'єктах. Тут теж документи по всіх цих 6-7 машинах, які сьогодні перетнули КПВВ з гуманітарним. КПВВ, що зараз працюють, призначені суто для переміщення людей та гуманітарних вантажів. Всі інші товари переправляють залізниці. При цьому мова йде не про торгівлю, а постачання на непідконтрольну територію сировини. Йде мова про постачання сировини, комплектуючих необхідних товарів для того, щоб підтримати замкнений цикл виробництва. А для підприємств, які зареєстровані в Україні, сплачують податки в Україні, але внаслідок того, що в нас така ситуація, війна, мають якісь виробничі потужності на тій стороні. Оперативники зазначають, нормативно-правова база законодавства України не пристосована до обставин, що склалися у зоні АТО. На осіб, що затримані при спробі переміщення товарів, складають адміністративний протокол. Таким покаранням контрабандистів не налякаєш. Якщо машина вантажівка трьохтонна везе товарів там на 30-50-80 тисяч гривень, то сума штрафу мізерна, вона не стимулює взагалі людей припинити порушувати законодавство, припинити цю торгівлю. Вже у суді по цим протоколам позитивних рішень немає. Такі умови зводять діяльність ДФС до боротьби з дрібними порушниками. Тож або у держави змінять законодавство, або підрозділи «Фантому» продовжать ризикувати життям, пересуваючись під обстрілами задля складання адмінпротоколу.